Та поки у Брюсселі думають, як позбутись пластикового сміття та ще й заробити на цьому, в Одесі рахують витрати. Рятування Куяльницького лиману несподівано для нового керівництва області в рази подорожчало – з 800 тисяч до 50 мільйонів гривень. Все через об'єктивні труднощі, з якими зіткнулась нова робоча група облдержадміністрації. Нагадаю, вони повністю розкритикували проект своїх попередників. Тим не менш, за основу взяли стару ідею – подовжити вже існуючу трубу до лимана та наповнити його водою з моря. Але це на перший погляд все так просто. Виявляється, що проектної документації досі немає, а при прокладанні труби виникає ряд перепон. Зокрема, нею вже користуються власники місцевого гіпермаркету. Є проблема метра, яка на сьогоднішній день включена в трубу, і цей питання ще ніхто не вирішив. Володіє трубою на законних підставах – з дозволу Одеської міської ради. Тому шлях прокладання багатостраждальної труби для поповнення лимана доведеться змінювати. Це все додаткові дії. Ідею про те, щоб стоки від гіпермаркета відводити через загальну систему старенькою СБО «Північного моря», екологи відразу відкидають. Давно б так. Але якби це були усі сюрпризи. На шляху прокладання труби до лиману несподівано виникає проект будівництва нової АЗС. І якщо майбутню заправку можна якось зрушити в бік чи перенести об'єкт, то як бути із парком Котовського, який має статус природоохоронної зони? Частина труби якраз проходить по ньому. Може, у цій ділянці рятівний трубопровід прокладати у повітрі, а не під землею? Тобто інформування не мали права починати, скажімо так, проєктування без градобудівлі. Слава Богу, ми вийшли з цього питання. Гадаю, це квіточки. Цікаве почнеться, коли роботи з рятування Куяльника увійдуть у другу фазу. Тобто, коли почнеться розчистка русла річки Великий Куяльник. На цих кадрах, знятих влітку минулого року, видно, що розчищати доведеться довго і, судячи з усього, дорого. А ще, як бути із цією землею? За словами заступника губернатора Олега Куракова, в тому ж Біляївському районі майже усі території вже давно знаходяться у власності чи то військових, чи то митників, інституту МВД, інших осіб. І не треба забувати про видобуток піску та інші об'єкти, що заблокували живлення Куяльницького лиману. Просто Куяльник подпитывается речками, малый Куяльник и большой Куяльник. К сожалению, наши олигархи там все перекрыли. Раз таких копанок с каждым роком стає больше, то это, мабуть, має якесь законное обґрунтування. В будь-якому разі з цим розбиратиметься обласна прокуратура. Принаймні, це пообіцяв губернатор Микола Скорик на нещодавній зустрічі з віце-прем'єр-міністром України Юрієм Бойко. Тоді посадовці саме обговорювали питання фінансування проекту з рятування Куяльницького лиману з державного бюджету. І ще один важливий момент. Підземні води, що скупчились в районі річки Великий Куяльник, про це зараз все гучніше кажуть одеські вчені, виявляється, не міф. А уж чи зміняться властивості куяльницької грязі через морську воду – ще досить актуальне питання. Особливо для тих, хто приїжджає лікуватись на лиман. Досі громадськість не отримала впевнені відповіді спеціалістів щодо того, чи справді наповнення лиману морською водою означає врятувати його. Відомо лише, що трубу, яка з'єднає лиман з морем, обласна влада обіцяє прокласти до кінця поточного року.